Незламна країна, незламні українці. І далі поговоримо трохи про те, хто з тих, хто був у владі, рушив на війну. А з нами Вікторія Олійник, парламентська аналітикиня руху «Чесно». Вікторія, вітаю вас. Доброго дня. Ну і будемо про це ваше дослідження говорити. Ви дослідили кількість депутатів місцевих рад, так я зараз наголошую, які пішли, долучилися до лав сил оборони України. Найбільше з того дослідження, що я бачила у вас, це були «Свобода», «Голос» і «Пропозиція». І в мене тоді логічне запитання, це яка була мотивація, особистісна, чи все-таки тут має вагу велику і цінність, цінності, які декларує ця політична сила? Ну, ці партії, які ви перерахували, вони мають найбільшу кількість у відсотковому співвідношенні. Кількісно мають більшу кількість інші партії, які мають просто фізично більшу кількість депутатів місцевих на території України. Мотивацію цих депутатів, які вирушили на фронт, сказати складно, тому що ми більше досліджували кількісно. Але якщо ми говоримо про «Свободу», то це партія, яка має власний добровольчий легіон, і вони служать не тільки цей рік повномасштабного вторгнення. Вони також мали батальйон і раніше, ще коли у нас було АТО та ООС. Тому загалом партія має певні принципи, які стосуються саме захисту батьківщини, які стосуються саме військової діяльності. Тому не дивно, що у відсотковому співвідношенні саме ця партія займає першу позицію. Наступні партії, вони не декларували себе раніше як якісь саме у військовій темі експерти, так? Але ці партії також мають значний відсоток депутатів саме у складі Збройних сил та добровольчих формувань. По втратам у «Свободи» також найбільші, на жаль, втрати, але це так само причина в тому, що в них свій окремий батальйон, і це той батальйон, який, це об'єктивно найгарячіші точки. Так, у відсотковому співвідношенні саме у «Свободи» кількість загиблих найбільшими є. Також мають втрати і «Європейська солідарність» партія. У них також це велика кількість, і важливо це розуміти так, що це люди, які загинули саме у бойових діях, саме там, виконуючи завдання бойові. І це важливо, тому, в принципі, потрібно пам'ятати, що не лише звичайні громадяни, а й ті, хто отримали мандати, мають і служать в однакових умовах, в умовах бойових дій. Це, до речі, робить, як на мене, велику честь і тим депутатам, які залишили і пішли служити. А чи багато з них, я маю на увазі, так спитаю, чи те, що вони долучились до лав Сил оборони, означає, що вони більше не депутати, чи вони поєднують? Бо я бачила з тих, хто в мене в друзях, кілька публікацій від певних депутатів місцевих рад, які писали, що я зараз складаю повноваження, бо я повністю хочу бути залучений до Збройних сил України і всі зусилля зосереджувати свої на тому напрямку. Деякі депутати поєднують службу, деякі депутати все ж таки обирають повноцінно приділити себе військовій службі або повноцінно приділити себе депутатству і звільнитися зі служби. Хоча таких ми не зустрічали. Люди навпаки складають мандат, часто це зустрічається в різних радах, це зустрічається у різних партіях, аби наступні у списку цієї партії люди змогли повноцінно бути депутатом, повноцінно виконувати свої завдання. Тобто це по-різному, це залежить від людини, і, як показує досвід, це також залежить від тих умов, в яких людина проходить службу, тому що, можливо, її відпускають на сесії, а можливо, її там ставлять на командира батальйону, і більше можливості поєднувати службу і депутатство немає. Тому пишеться заява, складається мандат, і на місце цього депутата приходить наступний у списку, який повноцінно приділяє свій час саме депутатській діяльності. Тут по-різному, в залежності від дуже великої кількості факторів. Логічне запитання, як це вплине на, чи впливає, ми зараз, мабуть, не замірюємо рейтинги партій, але перспектива рейтингів і перспектива потім на подальших виборах. Зрозуміло, що зараз, поки у нас повномасштабна війна, поки рівень довіри до Збройних сил України більше, ніж я не знаю навіть до кого, то це важливо про це знати.
Так, і важливо відзначити, що нам же ж не всі партії відповіли. Так, були партії, яким ми написали, але вони нам не дали дані, або у них взагалі не дійсні пошти, і вони просто не отримали наші листи. Тобто там не розвинена система партбудівництва. Але з іншого боку, ті партії, які нам не відповіли після публікації, звернулись, сказали: вибачте, ми всі дані вам дамо. Тобто тема важлива. Ми хочемо бути в цьому рейтингу. Ми хочемо, щоб про наших військових серед депутатів також знали. Тобто, з цієї точки зору, ми вже зараз бачимо, що партії зацікавлені висвітлювати діяльність своїх депутатів, які пішли воювати. І ті, хто не включені в цей рейтинг, вони вже звертаються і запитують, коли ж наступного разу вони зможуть надати дані про свою партію, і вже очікують наступної хвилі. Ну і важливо відзначити, що поки ми робили якісний аналіз, тобто дивились сайти партії, дивилися публікації цих депутатів особисто на їхніх сторінках, то багато партій, переважна більшість, пишуть, розповідають про своїх захисників. Тобто репутаційно це зараз дуже хороший варіант, як розповісти про свою партію і як розповісти про вклад партії, її членів, її депутатів у нашу перемогу. Я по-іншому запитаю, не називаючи імен партії, але, наприклад, є одна політична сила, в якій є ті, хто воюють на фронті, а є ті, хто в цій же політичній силі на іншому фронті, там тайських, закарпатських котлів, ми знаємо всі імена цих бійців. От вони як це поєднують? І чи це їм допоможе? Чи, умовно, перекриє скандал тайського фронту виходу закарпатського котла енна кількість депутатів, які воюють у лавах Сил оборони? Це різні люди. Важливо зазначити те, що це роблять різні люди. Одні реально воюють, інші займаються тим, про що ви зазначили, і підривають і свою репутацію, і в тому числі репутацію партій, але перекрити одне одним не вийде. Тобто це, скоріше за все, просто будуть різні сфери і різні люди будуть представлені у цих темах. Тому тяжко сказати, так, але ці... Кожен поіменно, хто служить, матиме з цього в подальшому власну історію, власну біографію. А витягти якусь партію чи не витягти, бо в них там половина служить, 20%, ну це не зовсім про партію, не зовсім про декларовані цінності партії. Це про тих людей, яких партія до себе прийняла. І якщо партія приймає і хороших, і поганих, то вона має нести репутаційні втрати, якщо ця людина була погана, кого вони вирішили взяти, і мати певні, привілеї, певні переваги від людей, які реально ціннісні, які реально дають значні вклади в цю перемогу. І тих зараз ми бачимо, їх активно висвітлюють. Я просто собі вже уявляю цю партію з сердечком, в якій не так багато депутатів місцевих рад долучилося до лав оборони України, і в них там, може, скоро, не дай Боже, рознарядка вийде. Так, втрачаємо бали, срочно. Ти і ти мобілізовуєшся. Чи робили ви аналіз, я маю на увазі, за гендерною ознакою, чи там більше депутаток, чи більше депутатів? Розбивки ми не робили, тому що ми не маємо права питати імена цих людей, так? Тому що військова служба, вона конфіденційна, і дуже часто виходить так, що якщо ми знаємо, це чоловік чи жінка на місцевому рівні, то ми знаємо, хто цей депутат. Тому що їх небагато, від одної партії там може бути 5 депутатів у міській раді, і там буде зрозуміло, що якщо це жінка в тій раді, то це от ця жінка. Але жінки реально воюють, реально є про них інформація, є фотографії, є усі підтвердження, виконують бойові завдання на рівні з чоловіками. Частіше вони у медичній службі, ніж чоловіки, але, в принципі, це відбувається, і ми бачимо, от зараз показують також одну з активних жінок саме на військовій службі, яка, ну, також вносить значний вклад, і важливо про це говорити, важливо показувати це. Це правда. А про що буде друга частина дослідження? Це буде доповнення до цієї першої від тих партій, які там не дали, чи в них була недійсна пошта, і вони ці дані від цих партій не отримали? Чи, можливо, там це будуть депутатів сільради, я вже не знаю, як ми будемо рахувати, а по народним? Одна Мар'яна просто імена, плаче там. Так, імена народних ми знаємо. Хто з народних воює, ми вже знаємо давно, тому ми все ж таки розіслали звернення безпосередньо в обласні ради, безпосередньо в міські ради обласних центрів, і деякі з них відповіли. Тобто ми будемо знати точну інформацію по обласних центрах, ми вже її знаємо, ми вже готуємо матеріал до виходу, по обласних радах і точні дані по обласних центрах наших міст. Не всі ради нам відповіли, але ті, які відповіли,
прийняли, вони дають детальну інформацію, і ми зможемо показати обличчя цих людей, так, хто саме на місцях, у яких регіонах, від яких партій служить. І важливо зазначити, що цей матеріал матиме в собі більшу кількість партій, тому що ми проаналізували в попередній частині великі партії, які мають багато депутатів або є парламентськими. Але на місцях часто є партії, які представлені тільки в одній області або навіть тільки в одному місці. Тому ми дізнаємося більше імен, дізнаємося про більшу кількість партій і, в принципі, можемо показати більш такі точкові подвиги наших громадян, які не увійшли у великий матеріал по великих партіях. Дякую, будемо чекати, ну, бо це справді корисно, і ну, кожен з нас має право знати, що якщо я віддаю свій голос за цю політичну силу, чи віддав перед тим, я хочу знати, що вони роблять і чим займаються. Дякую дуже, Вікторія. Вікторія Олійник була з нами, парламентська аналітикиня руху «Чесно». І рух «Чесно» провів дослідження, скільки депутатів, по яким партіям у місцевих радах долучилися до Збройних сил України, до Сил оборони України. І от, якщо коротко резюмувати, так, це дослідження, то найбільше депутатів місцевих рад до Сил оборони долучилися від партії «Свобода», у відсотковому мається на увазі еквіваленті. Далі йде «Голос», «Пропозиція», «Євросолідарність», потім тільки «Слуга народу», «Удар» і остання за відсотковим відношенням тих депутатів місцевих рад, які долучені до Сил оборони, це партія «Батьківщина». Так, справді є, на жаль, і загиблі, ну, бо це повномасштабна війна, і тут найбільше у партії «Свобода», але «Свобода» має і свій окремий батальйон.